Це об'їзна дорога на вулиці Степана Будного у Тернополі. О 14:30 водій вантажівки Олег Плескач через слизьку дорогу не зміг продовжити рух. Можу виїхати, погана дорога, не розчищена, бачите, каша не посипана, машини їдуть, поліція їде, ніхто не звертає уваги ніякої. Стоїш собі, а ви бачите, а ви знімайте, вон поїхали. Стоїш собі, нікому не мішаєш, правда, та й стій. Вчепив, ви бачите, ланцюги є, ланцюги не допомагають. Такими були вулиці на масиві Новий Світ, Центр та Східний з 15 по 16 годину. А це відео надіслав нам таксист Михайло Громяк, яке відзняв на вулиці Миколинецькій. За його словами, о 15-й годині через вантажівки, які не змогли піднятися на міст, на цьому відрізку дороги утворилися затори. О 17-й годині на вулиці Текстильній у напрямку до митниці Михайло Громяк їде за грейдером. Михайло Громяк повідомив, працює сьогодні з 9 години ранку. Каже, не їздив тільки на дружбі. Про розчищеність доріг на 19 годину у телефонному режимі повідомив таке. Розчищена всього-навсього Канада. З Луки від Текстильної до Кольця до Канади почищена. І Київська щось була трошки горнута і все. А по 15 квітня я бачив, все, йшло дві машини горнули від Збаразького кольця до кольця сюди, до Назбараш. Сюди решта, ну, каша така, сантиметрів 3 порозі, машинами порозбивано. А, і Тарнавського десь від кольця до району 18-го будинку такого, бо далі вже після цього, після 18-го будинку, там вже далі каша стоїть. За прибирання доріг Тернополя відповідає міське управління житлово-комунального господарства. Начальник відділу благоустрою цього управління Оксана Лобур повідомила, упродовж доби очищають дороги і тротуари міста. Минулої ночі було задіяно 16 одиниць техніки в двох підприємствах. В основному виконували роботи з очищення проїзної частини магістральних вулиць, для того, щоб на ранок можна було громадському транспорту безперешкодно працювати. Очищувались тротуари і так само протиожеледними засобами посипалися і дороги, і тротуари. Тому на ранок ситуація була не така складна, але однак снігові опади продовжуються і тому трошечки складно зараз виконувати роботи, але періодично працює техніка на тротуарах і виконується, далі продовжуються роботи з посипання. Ну і зараз ми виконуємо роботи з вивезення снігу. Синоптик Тернопільського гідрометцентру Оксана Софінська в найближчу добу прогнозує опади й надалі. На 18 грудня погода в області буде обумовлюватися ще впливом атмосферних фронтів. Тому вночі ми очікуємо помірний, вдень невеликий сніг, на дорогах зберігатиметься ожеледиця, вночі та вранці ожеледь і слабкий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 3 до 8 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів нижче нуля. Тарас Бурак, Василь Банчук. Новини.